8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати на сході країни. Один український воїн загинув, двох поранено. Минулої доби російські бойовики здійснили 10 обстрілів. По Мар'їнці і Водяному били із заборонених мінометів 120-го калібру. На інших ділянках із мінометів меншого калібру та гранатометів. Вогнем у відповідь армійці знищили трьох найманців і ще чотирьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. Сьогодні Рада Європейського Союзу проведе засідання, присвячене наслідкам окупації Криму. Нагадаю, 5 років тому путінська влада оголосила про незаконну анексію півострова і приєднання Криму до Російської Федерації на правах суб'єкта. У декларації до 5-річчя загарбання Євросоюз засуджує окупацію та закликає країни ООН розглянути заходи щодо протиправних дій Росії на півострові і у Керченській протоці. Росія втратила 150 мільярдів доларів через анексію Криму. Такі підрахунки видання Bloomberg. Це результат міжнародних санкцій, великих витрат на інтеграцію окупованого Криму до складу РФ і падіння цін на нафту. Через це ВВП Росії на кінець 2018 року був на 10% менший, аніж це прогнозували наприкінці 2013-го. Причому понад 5,5% ВВП забрали саме міжнародні санкції. Економічні збитки впливають і на росіян. У березні цього року лише 39% громадян. Громадян заявили, що анексія Криму дала більше хорошого, ніж поганого. У справі про вибухи на складі боєприпасів під Ічнею торік і досі нікому не оголосили підозру. Про це повідомили у військовій прокуратурі Чернігівщини на запит Радіо Свобода. У відомстві заявили, що триває розслідування за статтями диверсія і недбале ставлення до військової служби. Причину детонації боєприпасів досі не встановлено, адже судово-хімічна та пожежно-технічна експертизи іще не завершені. Так само, як не встановлено і суму збитків. Схованку з боєприпасами знайшли у Запоріжжі на літньому майданчику кафе. Там були протитанкова міна, детонатор, майже 2000 набоїв до автомата Калашникова і бронежилет. Небезпечну знахідку правоохоронці вилучили і наразі шукають причетних до оборудки. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Теракт в Ізраїлі. Палестинець відкрив вогонь на ураження з автомата. Є вбиті і поранені. У районі, де сталася надзвичайна подія, розгорнули антитерористичну операцію. Докладніше, Антон Готліб. Теракт стався на сумно відомому перехресті Аріель. Це територія палестинської автономії. Напади тут відбуваються регулярно. Палестинець з ножем напав на солдата, поранив його і відібрав зброю. Потім відкрив вогонь по автомобілях, поранивши одну людину. Терорист сів в одну з машин і на іншому перехресті знову відкрив вогонь, поранивши ще одну людину. Потім зник в арабському селищі. Операція із затримання терористів іде в двох місцях в районі Аріеля. Я підтримую солдатів Цахала, Шабак і сили безпеки, які переслідують терористів. Упевнений, що зловмисників схоплять і вони будуть покарані, як і у всіх попередніх випадках. Переслідуючи терориста, армійські підрозділи увійшли на територію селища, де сталася перестрілка. Керівництво Хамас у секторі Газа схвалило проведення теракту. Влада палестинської автономії від коментарів відмовилась. Експерти відзначають, що між Ізраїлем і палестинцями знову зростає напруженість. У нас є також молодий лідер Фатха, який зараз бореться за пальму первенства в палестинській автономії. Уже зараз намагаються поділити між собою власть і перейти, обогнати друг друга в там, екстремістських висказуваннях в відношенні государства Ізраїль. І там звучать точно такі ж голоса, які отрицають само существування єврейського государства. Усі дороги, які ведуть до місця події, перекриті. Спецоперація триває. Машини, особливо з арабськими номерами, ретельно перевіряють. В результаті теракту одного ізраїльтянина вбито, іще двох тяжко поранено. Зараз вони знаходяться у лікарнях і за їх життя борються лікарі. До місцевості, де відбувся теракт, перекинуто сили спецназу. В'їзд палестинцям на цю територію тимчасово заборонено. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
У Туреччині троє жінок дивом уціліли під час руйнування стіни. Інцидент стався в місті Діярбакір. На відео з камер спостереження видно, як жінки саме йшли по підмурам і відскочили буквально останньої миті, коли важезне каміння упало на тротуар. Ніхто не постраждав. Причини обвалу з'ясовує слідство. Щонайменше 65 людей загинули внаслідок тропічного циклону Ідай, який накрив Зімбабве. Зливи спричинили масштабні повені на сході країни. Потужні потоки брудної води позмивали будинки, а також зруйнували щонайменше 5 великих мостів. До ліквідації наслідків циклону залучили армію. Сербські протестувальники оточили резиденцію президента країни. Обіцяють стояти, аж поки її господар Олександр Вучич не піде у відставку. Вихідними люди вкотре вийшли на мітинг із вимогою припинити утиски опозиції і скасувати цензуру у ЗМІ. У суботу вони захопили будівлю державної телерадіокомпанії. Однак звідти їх витіснила поліція. Президент країни заявив про неприпустимість насильства і пригрозив учасникам захоплення покаранням. Протести в Сербії не вщухають від початку грудня. Сербія не цивілізована країна і не стане такою, допоки ці нецивілізовані, неосвічені, темні і пихаті люди будуть при владі. Ось чому я прийшов сюди висловити протест. У Паризькому музеї природничої історії готують до експозиції унікальний експонат – гігантського кальмара. Понад півстоліття його зберігали у ванні з формаліном. Але тепер перед виставкою 14 мешканців Світового океану чепурять, щоб показати глядачам. Представити велетенського молюска планують у всій красі. Для цього його тіло підфарбують у натуральний колір, а от шрами від зубів хижаків і сутичок з іншими кальмарами залишать для реалістичності образу. Першою людиною на Марсі найімовірніше буде жінка. Про це заявило керівництво НАСА. Американське космічне агентство розглядає варіант спорядити жінок і на місяць 2028 року. Наприкінці березня запланований вихід у відкритий космос першої цілком жіночої команди астронавток Енн Маклейн і Христини Кох. Вони мають пробути в космосі 7 годин. Асистуватиме їм також жінка, диспетчерка Фатчел. Нагадаю, перші астронавтки у НАСА з'явилися ще 41 рік тому. Нині третина співробітників агенції – жінки. Найдовший у світі стіл змайстрували неподалік Парижа. Напередодні найбільший ринок гуртової торгівлі Ренджис відсвяткував своє 50-річчя. І з цієї нагоди його керівництво вирішило побити рекорд Гіннеса. Стіл завдовжки 401 метр поставили просто на торговельній території і влаштували бенкет. Почастували понад 2000 гостей. Фіолетові долини. Біля Мукачева розквітли шафрани. Їх так багато, що здається, ніби земля застелена фіолетовим килимом. Як доглядають за червонокнижною рослиною та чим вона цінна, розкажуть наші кореспонденти. 20 гектарів дендропарку «Березинка» біля Мукачева вкриті килимом з крокусів. Тутешні заквітчені схили милують око туристів та лісників уже більш як півстоліття. Ми з Мукачева. З Мукачева приїхали якраз подивитися на це все, на цю красу, яка зараз є. Вона ще пару днів буде, так що треба встигнути. У природі крокусів понад 70 видів. 9 з них прижилися в Україні. У дендропарку ж росте підвид шафран Гейфеля. Квіти тут різного забарвлення. Є 4 форми у нас шафранів. Форма, то знає, розкраска. Розкраска, колір, різняться від ярко-фіолетова. Бачите? Ярко-фіолетові. Є блідо-фіолетові. Є білі із окайомкою, таку фіолетовий, а є чисто білі альбіноси. Фіолетова квітка не просто милує око. Шафран – це найдорожча пряність у кулінарії, а в минулому з нього ще й виготовляли фарбу. Робили дорогі краски. Знищувалися за один кілограм тичинок, знищувалося до 200 тисяч шафранів, щоб краску можна було виготовити. Тому і така пішли проблеми з цими шафранами, вони стали як зникаючий вид. Ярослав між фіолетовим цвітом ступає обережно, аби не пошкодити. Хлопчик знає, рослина занесена до Червоної книги, а ще вірить у легенду, яку почув від бабусі. Якось жила принцеса, і в неї закохався простий хлопець. Він її дуже любив, але вона його ні. І тому вона відвела його в ліс, покликала духів, і вони перетворили його на квітку. І відтоді
квітку називають крокус або шафран. Засівається шафран природним шляхом, однак, щоб світлолюбній рослині було затишно, лісівники регулярно розчищають чагарники, а ще і вдень і вночі стежать, щоб гості парку не нищили квітів. Цвістиме шафран тут ще близько 10 днів. Бережіть шафрани! Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.